Акцію розпочали з прослуховування аудіозапису з історіями жінок, які зазнали насильства. Одного дня, коли чоловік був на роботі, Оксана зателефонувала до мобільної бригади у своєму місті. Номер підказала знайома, коли побачила мене в один із тих днів, коли мій чоловік був не в гуморі, розповідає жінка. Тернополянка Юлія Гочанська принесла 4 пари взуття. Щоб підтримати жінок, які стикаються з насильством у сім'ї. Ініціаторка акції Яна Шкуратова розповіла, що символізує жіноче взуття та як його збирали. Кожного року в Україні гине від насильства близько 600 жінок. І таким чином ми хотіли візуально показати масштаб цієї проблеми. Мені вислали навіть з Івано-Франківської області цілу сумку жіночого взуття. Фонд добрих людей дуже багато нам привіз. І люди, я бачила, що підносили. Під час акції тернополянкам роздають брошури. В них написано, куди звертатися, якщо вони зазнали насильства або ж стали його очевидцями. В поліцію в першу чергу 102 телефонувати. Так само можна звертатись на гарячу лінію з попередження домашнього насильства, управління сім'ї та молоді Тернопільської ОДА. Якщо людина постраждала фізично, то звертатися, звичайно, до лікарні та поліклініки, звертатися до центру соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді. Буквально за 3 хвилини. За цей час студенти в кожній сім'ї відбувається насилля, якщо навіть не фізичне, все-таки моральне, психологічне. Але ми це вважаємо як буденність, ми до цього звикли. Але насправді воно настільки впливає на наш стан, на наші емоції і на наше життя, що сьогоднішня акція вона підтверджує, що підкреслює важливість даного питання. До акції також долучилися 15 членкинь Тернопільського осередку Асоціації жінок України «Дія». Очільниця осередку Оля Шахін розповідає, жінки, які зазнали насильства, можуть звернутися до їхньої організації. Вже було 3 звернення, каже Ольга Шахін. Звертаються переважно жінки такі, які не можуть всім розказати. От вдома навіть був такий випадок, що жінка прийшла до нас, її будинок власний. Її чоловік збиває, виганяє її з дому. Вона викликає поліцію, так, поліція приїжджає. Але так, як вона каже, з нею зробили співбесіду і все. Побуття вона не має, того, що немає слідів. А вигнав і вигнав, ну і хто докаже. Справді, вона дала їй підтримку і звернулася в поліцію. І на сьогоднішній день ми готуємо судову справу. Також членкині «Дії» показали соціальний ролик про насильство. Привіт. Я телефон дома забув, а мені треба негайно подзвонити. В поліцію. Ні домашньому насильству. Не будь байдужим. Подзвони. До поліцейських Тернопільщини з початку цього року надійшло більше 4000 повідомлень про домашнє насильство, каже інспектор управління Нацполіції області Дмитро Адамович. За його словами, 3880 з них – це повідомлення від жінок. На ці виклики виїжджає мобільна група. Їхні обов'язки – задокументувати факт адміністративного правопорушення, яке передбачене статтею 173, 2, тобто домашнє насильство. Встановити кривдника, встановити потерпілу особу, при підтвердженні факту домашнього насильства скласти адміністративний протокол, винести терміновий заборонний припис і вжити всіх заходів щодо припинення факту домашнього насильства. Має в санкції статті як штраф, так і громадські роботи, адміністративний арешт. Взуття, яке зібрали на площі, передадуть до соціального магазину «Одежина», каже Яна Шкуратова. Він працює на вулиці 15 квітня в Тернополі з 5 грудня 2017 року. За словами Яни Шкуратової, за цей час цього магазину передали понад 33 тонни речей малозабезпеченим людям. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.